Презентація книги «Розмалюй Тернопіль» відбувається в Українському домі «Перемога». У ній 10 фотографій з описами визначних місць міста українською та англійською мовами, а також ескізи, які можна розмалювати. Після презентації для дітей організували квест. Їх поділили на 8 команд. Кожна з них повинна визначити 8 локацій міста і сфотографувати їх. Це роблять Ольга Маглевич з Києва і Ярослав Осадичий з Херсона. Багато таких цікавих пам'яток, де може бути таке, але це ж треба вибрати одну і правильну, щоб її знайти. Павло Макеїв з Маріуполя фотографує одну з локацій, яку відгадала його команда. Це фонтан «Квітка терену». Ми спочатку думали, що там терен в клумбі, але там і є терен. Ми його також сфотографували на всякий випадок. Квест придумала екскурсоводка Оксана Ленчук. Вона розповіла про завдання, які підготували для дітей. 8 завдань. Всього-навсього від універмагу до 5-ї школи, тобто там пам'ятник Стецьку взагалі, то це символ нашого провідника і сили духу. І від театрального майдану до Коперника, там де знаходиться, там два завдання є, там є флюгер, який є символом стрільця, і там є музей репресованих, це символ незламності нашого духу і витривалості наших міщан, бо все-таки колишня в'язниця. От. І на це про все півгодини шукають, ходять, мають карту. Це перша команда, яка сфотографувала всі локації, що були у завданні. Деякі запитання ми пройшли без проблем самі, а деякі дивились трошки на карту. Але так то все добре. Кожен учасник квесту отримав книжку «Розмалюй Тернопіль» за участь у змаганні, розповіла керівниця туристичного інформаційного центру міста Ірина Потішна. За її словами, на розмальовку витратили майже 70 тисяч гривень. Це кошти з бюджету міста, а також туристичного інформаційного центру. Наразі надрукували 800 примірників. Ми розробили цю розмальовку спільно з Єлизаветою Глибченко. Вона є авторкою проєкту «Color Up Peace». Тобто «Розмалюй мир», і вона якраз перетворювала будь-яку картинку в розмальовку. І ми вирішили, що це якраз той формат, коли ми можемо ті об'єкти, які вже люди знають у фотографіях, перетворити дійсно в розмальовку. І відповідно, це була така перша серія тематичних розмальовок про Тернопіль. Стартували з 10 цих же ж малюнків. Ми плануємо розширяти цю розмальовку, тобто збільшувати об'єкти, це по-перше. А по-друге, на інші мови так само перекладати. Поки що це як тільки англійська, але ми надіємося на польську, німецьку. Так само, можливо, і інші мови. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.